Нічного обстрілу окупанти поцілили у багатоповерхівку в Умані в Черкаській області. Із відео видно, що одного під'їзду повністю немає. Наразі там працюють служби ДСНС, поліції та медики, повідомляє начальник сектору комунікацій ГУНАЦ поліції в Черкаській області Зоя Вовк. В Уманській гімназії номер 5 розгорнуто оперативний штаб допомоги для постраждалих. Голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець повідомив про два влучання крилатих ракет в Умані. У житлових будинок є складські будівлі. Наразі відомо про 3 загиблих та 8 поранених. Вони доставлені до лікарні. Брат на обходу. Ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило. А тут спали діти. Добре, що ми всі живі. Просто ми всі в крові, ми всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого. Я так злякалася. Я вас не довіжу, не довіжу. Кацапі.